Без фуагры, бассейна и даже телевизора для Романа Насирова не нашлось свободной вип-камеры. В киевском СИЗО он сидит вместе с одним сокамерником в четырехместном помещении. Об условиях содержания с главой фискальной службы Украины рассказал заместитель министра юстиции Украины Денис Чернышов. Стан його був на час прибуття задовільний. Зараз він знаходиться в нас на території Лук'янівського СИЗО на загальних умовах. Коли він прибув, там ще був одна людина була. Від нього ніяких заяв відносно поліпшення його утримання не надходило. Арест на 2 месяца или залог в размере 100 миллионов гривен, что в 20 раз меньше, чем требовали прокуроры САП. Такую меру пресечения для Романа Насирова накануне избрал судья Соломенского райсуда. Адвокаты защиты заявили, что такой суммой Насиров не располагает. Решение суда будут обжаловать. В специализированной антикоррупционной прокуратуре довольны, что суд оценил предоставленные доказательства, однако их не устроила сумма залога. Ранее прокуроры требовали заключить Насирова под стражу или назначить залог в 2 миллиарда гривен. Именно в такую сумму оценили убытки, якобы нанесенные Насировым государству. В цілому ми задоволені рішенням суду в тій частині, що суд правильно оцінив ризики, правильно оцінив всі ті докази, які ми подали, і обрав саме той запобіжний захід, який ми просили, тримання під вартою. Що стосується визначення альтернативного запобіжного заходу, а саме застави в такому розмірі, як 100 мільйонів, я схиляюсь до тої думки, що ми будемо оскаржувати це рішення. В разі внесення застави в нього виникають додаткові обов'язки. Саме до нього повинен бути застосований електронний браслет. Він зобов'язаний здати паспорт. Ми вважаємо це рішення незаконним та протиправним. Свою позицію ми будемо відстоювати далі у всіх судових інстанціях України та в Європейському суді з прав людини. Щодо наявності такої кількості грошових коштів пана Насирова, я дуже сумніваюся, оскільки всі свої кошти отримані він декларує, та, наскільки мені відомо, ця сума набагато менше.